Єгор Чернєв, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. З нами на прямому зв'язку. Єгоре, вітаємо вас. Добрий вечір. Давайте почнемо з останньої інформації про те, що дискусії щодо дозволу України бити по російських тилах тривають, але позиція США незмінна. Це, мовляв, допомога. Але позиція США по дальнобійним ударам теж виходить незмінна, попри дискусії. Дискусії, переговори, розгляд питання. Я вже не знаю, скільки різних форм відмовки я чув за цей час, і, чесно кажучи, і аргументацію про ескалацію якусь також. І, чесно кажучи, коли питаєш, а якої саме ескалації ви чекаєте у відповідь на дозвіл бити по тилам Російської Федерації, якщо навіть же Північна Корея надсилає солдат, і це там ескалація є фактичною. Чесно кажучи, я відповіді не отримую від наших партнерів, і я це пов'язую виключно з внутрішніми процесами, які зараз ідуть в Сполучених Штатах, а саме підготовка до виборів, виборчі перегони. І я думаю, що різких кроків, якихось, які можуть хоч якось завадити, чи хоч якось вплинути на результати виборів, вони робити не будуть. Можливо, після 5 листопада, коли вже буде зрозуміло, хто стане очільником Білого Дому, щось зміниться в адміністрації. До цього часу, допоки таких змін не відбулося, чи можна зараз говорити про прогнозованість одного з ключових партнерів, зрештою, України, визначального партнера, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, і на чому, так направду, нам на цьому відтинку залежить до того, як влада в Штатах перезавантажиться? Мені йдеться і про фінансову допомогу, і про політичні рішення, і, звичайно, про питання оборони. Ви знаєте, мені здається, що самі американці не можуть прогнозувати, що буде відбуватися в Сполучених Штатах найближчим часом, тому що настільки малий відрив між обох кандидатів на пост президента Сполучених Штатів, що зараз сказати, як буде розвиватися події не тільки по Україні, в принципі, взагалі з зовнішня політика Сполучених Штатів, дуже складно. Наше основне завдання – це якраз таки тримати баланс між демократами та республіканцями і зберегти ту двопартійну підтримку, яку ми зараз маємо в Конгресі. До цього ми також давали інформацію про НАТО, позицію Німеччини, країни, яка під час війни не може стати членом НАТО. Але крім Німеччини і вже згаданих штатів, ЗМІ пишуть про позицію ще 5 країн. Це і Словенія, і Словаччина, і Угорщина, і Бельгія, і Іспанія. Я вже питала у наших гостей, і запитаю вас, Словенія, Словаччина поряд з нами, тут причини можуть бути зрозумілими. А Іспанія і Бельгія? Ну, давайте так. Офіційних якихось відмов ми не чули із цих країн. А чи почуємо? Більш того, ці країни орієнтуються кожен на там свій блок всередині НАТО, хтось на американців, хтось на німців та французів. І я думаю, що якщо лідери все ж таки той самий Берлін або той самий Вашингтон приймуть рішення щодо надання нам поки що не членства. Ми говоримо про запрошення. І від запрошення я тут чув пряму мову Шольца про те, що там від запрошення до членства один крок. Да, так, один крок. Але цей крок Швеція проходила 1,5 роки. Тому це не такий вже й швидкий крок. І я вважаю, що запрошення якраз таки можна дати. Так от, якщо зміниться думка щодо цього в Берліні та Вашингтоні, я думаю, що інші країни будуть також наслідувати цю і йти, ну, якщо не в фарватері цих рішень, але приєднаються до таких рішень тих чи інших країн. Можливо, будуть проблеми з Словакією, Словаччиною та Угорщиною. Ну, традиційно ми бачимо, що є з ними певні проблеми. І сьогодні через їхні режими чи через їхню позицію їхньої влади на сьогоднішній день. Але все це, я думаю, що можна буде вирішити, коли в Вашингтоні та Берліні будуть прийняті рішення щодо надання нам запрошення, знову ж таки, підкреслю це слово. Ну, а що стоїть на заваді прийняттю такого рішення, наявності політичної волі? Тому що, якщо уважно вслухатися в риторику Олафа Шольца, ну, то ми там не почули жодного разу відмови. Тобто він ніколи не говорив про те, що Україна не буде
в НАТО. Він говорить про те, що він бачить інший алгоритм. Мовляв, це не буде запрошення, це колись буде, тоді, коли війна закінчиться, але все ж таки буде. І от якщо фінальна точка є тою самою, просто питання шляху, скажімо, то в чому проблема прийняти ті тези, які пропонує Україна? Що мені подобається в пані Шольцу, це стабільність. Стабільність, стабільне ні по Таурусам для України, стабільне так для України по НАТО, але не можемо знайти той шлях і не сьогодні, і не завтра, але давайте там якось потім. Чесно кажучи, це мені більше схоже на відмовки, знову ж таки, на небажання прийняти рішення і небажання прийняти рішення разом з Сполученими Штатами, які на сьогоднішній день не готові це робити. Знову ж таки, повторюся, ви бачили, що і Німеччина, і та сама Британія, вони наслідують в допомозі в цій війні, наслідують Сполучені Штати. Сполучені Штати починають давати танки, починає давати Німеччина танки. Сполучені Штати починають давати Хаймарси, Марси, ті самі РСЗВ-системи приходять від Німеччини. Тобто тут питання в тому, коли буде прийнято рішення в Сполучених Штатах, я думаю, що і Олаф Шольц змінить свою позицію щодо надання нам запрошення. Це така, я би сказав, це така командна гра. Просто зараз, на сьогоднішній день, я думаю, що Олафу Шольцу була відведена така роль поганого поліцейського, який просуває не такі приємні нам новини, але рішення приймається в цих двох столицях. Але чого боїться Німеччина? Чого боїться конкретно Олаф Шольц? Що це за пієтет такий перед Росією? Не ескалювати, не дратувати те, що було в 91-му році, коли Україну позбавляли ядерної зброї. Зараз просто історія повторюється, але зараз ми вже маємо не просто загрозу гіпотетичну, ми маємо повноцінну війну, а позиція залишається такою ж, аби не роздратувати Росію. Чого вони бояться? Ви знаєте, дуже, дуже цікаво тут спостерігати за позицією Олафа Шольца, навіть з точки зору виборців самого Шольца, тому що я спілкуюся зі своїми друзями з Бундестагу, і вони також не розуміють. Він спирається на ту меншість, яка на сьогоднішній день не готова надавати більше озброєння. Тобто на сьогоднішній день в Німеччині так, є меншість в виборців соціал-демократів СДП, партії Шольца, які готові там більше допомагати гуманітарно, але менше військово. А більшість все ж таки готова допомагати і військово, і гуманітарно. І ось ця дивна позиція загравання з меншістю, можливо, ще й загравання з електоратом АФД, альтернативи для Германії, для Німеччини, да, які також виступають проти надання Україні подальшої допомоги, які, на жаль, популярність яких зростає, особливо в Східній Німеччині. І там ми бачили, що ледве-ледве з невеличким відривом перемогли СДП, в локальні вибори були в Бранденбурзі. Тобто це, можливо, і така історія загравання з тим електоратом, який на сьогоднішній день всередині Німеччини не готовий підтримувати Україну. На жаль, ось така політична історія у нас є в Німеччині. Долучення КНДР до війни Росії проти України, поява військ Північної Кореї в цій війні, в цьому протистоянні, напередодні, хоча чому напередодні, сьогодні це свіжа заява Володимира Зеленського про те, що Україна змушена буде воювати в Європі проти КНДР. Ми це звернення, цю промову його транслювали фактично годину тому. Якою, звичайно, має бути реакція і наскільки вона далекою зараз є від тої, яка потрібна, я маю на увазі, в європейських столицях щодо ось цієї загрози з боку Північної Кореї? Ви знаєте, я зараз повертаюся з Канади, там також мав розмову з міністром оборони, з спікером парламенту, які поділяють думку і президента Зеленського, і України, що це ескалація. Що це як не ескалація з боку Росії? Що це як не втягнення третьої країни у війну? Що це як не розширення війни? Фактично, і має бути жорстка реакція з боку Сполучених Штатів, з боку блоку НАТО, якої ми не бачимо. Ми бачимо республіканські листи від Майка Тьорна, голови комітету розвідки Палати представників, на адміністрацію Байдена, що ви маєте реагувати, але реакції немає.
І я це все, знаєте, відношу до небажання якоїсь ескалації чи якихось приводів давати обом штабам сьогодні звинувачувати один одного в не такій політиці зовнішній, неправильній політиці зовнішній. Тобто це передвиборчі перегони, в яких кожна зі сторін боїться зробити якийсь крок. Хоча точно потрібно реагувати на застосування вже збройних сил, фактично, КНДР в цій війні. Ігор Чернєв, дякуємо вам за те, що знайшли можливість. Народний депутат України і заступник голови Комітету українського парламенту з питань національної безпеки, оборони та розвідки щойно з нами наживо.